Великоризниця! Иван, давайте поскорее объявим следующую пародию, потому что у меня заканчивается время, вечером работа. Что, сегодня в броварах опять выступает бородатый хулахупщик? Нет, у меня там корпоратив один. Теперь я понимаю, почему у вас 4 надувные шарика, газета и портрет Барбары Брыльской в гримерке. Ваши знаменитые конкурсы будете проводить? Иван, я же не рассказываю при всех, как вы на золотой свадьбе проводили конкурс мокрых маек. Ну, давайте сейчас посмотрим тогда пародию на человека, который знает толк только в корпоративах. Пародия на Олега Скрипку. Большой разницы. Велика разница! Tout ce qu'il me dit, tellement je crois tout ce qu'il me dit. Oh oui, mon mec à moi. Браво, браво, спасибо, Патриции Каас. Надеюсь, молодоженам понравилось. Люблю вот этого Колбаскина. Спасибо. А я хотел бы сказать, что мы с молодоженом познакомились 300 тысяч евро тому назад. Георгий Николаевич очень хороший человек. И следующий подарок специально для него. Встречайте, группа ВВ и Олег Скрипка! Встречайте! Hello! Hello, everybody! То ми гурт ВВ! Найпатріотичніший гурт України! Ми так любимо Україну і українську мову, що ми ніколи не виступаємо за деньги, а тільки за гроші! Добрий вечір! Привіт, диспетчер! Отже, почали! Подожди, іди сюди. Випий за нову сім'ю. Ні, дякую, я не п'ю. Ти що, ти мене не уважаєш? Ну, я вас всіх попереджав. One, two, one, two, three, four! Як же ви стали однакові весільні народження? Майже 20 років співаю на халтурах щодня. Знову ведучий конкурс прокати в штанях яйце. Танці на газетах дістало мене просто все це. Майже півзалу це дуже дальні сестри та брати. Їх ніхто не знає, але не запросить не могли. Сьомгу знов намазують ікру, а клешнями краба розкурюють кар'ян замість рук. Свято вдалося, коли у хід пішли столи та кулаки. Це обов'язково, так родичі знайомляться всі.
ось вона, моя країна мрій. Велика різниця